За минулу добу російські окупаційні війська 13 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано 5 порушень режиму тиші. Окупаційні війська вели вогонь з БМП по Луганському та Зайцевому. До того ж, противник обстрілював Зайцева з мінометів 120-го калібру, а з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї вів вогонь по Майорську, Луганському та Зайцевому. На Маріупольському напрямку зафіксовано 8 порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Старогнатівки та Павлополя бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, бойовики обстрілювали з БМП позиції наших військ біля Старогнатівки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, проліт безпілотних літальних апаратів зафіксовано не було. Варто зазначити, що Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.